Зараз ми у внутрішній чемпіонат. Тому що, знаєте, Ліга Чемпіонів, вона все рівно десь відгукується у внутрішньому чемпіонаті. Сьогодні Шахтар зустрічався з Олімпіком, знову отримав два м'ячі у свої ворота. Хоча починалося все дуже просто. Тайсон знову ж таки, як на велосипеді, пройшов по центру, віддав передачу на Мураєса. Мураєс відкрив рахунок. І всі ми. Навіть я, чесно скажу, що я десь, знаєте, перестав так уважно вже стежити за тим матчем, тому що, ну, знаючи історію протистоянь цих команд, от, ну, не складалося в мене. Казалось би, вже все. Перший швидкий м'яч і таке вітало мнення, що все плохо для Олімпіка закінчиться. Но Шахтер, вместо того, чтобы развить успех, и там момент был ключевой, я считаю, они почему-то начали потихонечку сбавлять обороты, сушить игру в некоторых эпизодах. Кочела, обачте, зазнав тут ушкодження в цій історії. З огляду на те, що проблеми з центральними захисниками достатньо серйозні у Шахтаря. І як будуть виглядати на Лігу чемпіонів, не зрозуміло. Тут порушення правил проти Тайсона. Ми смотрим, Месі зафіксував нарушення правил в штрафної площадки. Міг поставити пенальті. Це пенальті. Ну, але просто, що бачимо, що ніби за межами штрафного майданчика остаточно, так би мовити, грешком добив Тайсона. Касання було в штрафної площадці. От цей момент, я кажу, забей, зараз ним. Хорошо йому віддав розв'язуючий пас в Тайсон. Треба було просто направити створ ворот. Забив би 2-0, я думаю, на цьому би все закінчилося. А так, шанси залишилися. Замість Кучелави вийшов Матвієнко. Наскільки серйозна травма Кучелави, ми дізнаємося пізніше. Ну, і бачимо, все рівно Шахтар у першому таймі, ну, абсолютно спокійно себе почував. І, чесно кажучи, створив достатню кількість моментів для того, щоб, ну, не було жодних питань. Було дуже таке агресивне начало. Прекрасно розуміли, що сил на весь тайм може і не вистачити. Хотіли в дебюті зустрічі забити швидкий гол, то, що зробили. Одно, но то, що не розвили успіх. І далі, ну, і бачимо, далі вже у другому таймі Олімпік під керівництвом В'ячеслава Шевчука не те, що ожив, а почав грати, ну, грати в футбол. Почав грати, просто грати в футбол. Тут не у ковирну вибив м'яч Степаненко, удар Пасіча від Степаненка, зазнав чужого, він в кут воріт, і рахунок став вже 1-1. Тут можна сказати, що підвезло, але основна ошибка була Степаненко, що вибив всередину. Правило гласить, не можна вибити. Ну, де всередину? Ну, практично всередину от набігає. Вибій туди. Все время рекомендують вибивати в сторону, в аут, там, в угловой, але не всередину. Набігають ігроки команди Степаненка. Передача на Балашова, Данченко стрибає у підкат. Він дістає м'яч. Але це порушення правил, тому що стегном він збиває Балашова, і тут, ну, жодних питань не може бути. Хто там буде казати, що там не було порушення правил? Абсолютно чисте порушення правил. Да, он врізається в опорну ногу, потім вибиває м'яч. Жовта картка і Балашов кладе м'яч у кут воріт. Фантастично просто забиває цей м'яч. Рахунок стає 2-1. По виконанню блестяще виконав, уходячий від п'ятого удар. І Шахтар знову пропускає два. Те, що було після цього, от, чесно кажучи, назвати футболом дуже складно. Всі сварки, все, що відбувалося на полі, арбітр Копієвський, який обслуговував цей поєдинок, це все вже було, ну, навряд чи можна назвати футболом. Вот здесь такое впечатление, что был фол, но не зафиксировал. Потом симулировал Мураєс. Мураєс симулировал, подставлялся. Если бы немножечко вот придержался, сзади там уже Гай вбегал в него. Рано начал заваливаться. Гай, досвідчений футболіст, бачите, він все-таки зупинився. Да, здесь была симуляция чистая, розібрався, абсолютно чітко. Все правильно. Далі йдуть же атаки Олімпіка. 4-2. Вот мы видим, где бегут опорные полузащитники Шахтера. Только наблюдают. Вот мы видим. Майкон там только в кадре показался. Вот здесь Кольцов забивай, все. И направлял, мы видим, внешней стороной стопы туда, в дальний угол, но не попал. И вот далі вже ситуація була повністю під контролем Шахтаря, але сказати, що гольової небезпеки, ну, не було. Олімпік достатньо спокійно захищався, йшов в контратаки, створював моменти. Тут ще один епізод, коли м'яч влучив у руку Данченко, так само можна було ставити пенальті. Ну, видно, що м'яч попадає в руку. Хотів головою, хотів зіграти, але не... Він навіть не просто попадає, але це технічна помилка захисника, вона повинна бути покарана 11-метровим ударом. Координації не вистачило, це пенальті. Ну, просто поставити пенальті за рахунку 1-2 вже не наважився ніхто. І от останні секунди поєдинку, подача від Данченка, скидка, Мураєс у 2-метровому офсайді. Там абсолютно чітко видно, та навіть повтору не потрібно дивитися. Йде подача, Мураєс забиває гол. 2-2. Ні гри, 100% от видно. От дивимося епізод, ну, дуже великий. Момент продління далі, ми бачимо, метр ні гри, як мінімум, Мураєс. І тут починаються проблеми, починаються вже виганяють Шевчука, хоча, чесно кажучи, в тій ситуації виганяти його за що? За те, що він просто сказав про те, що ви забили мені чистий м'яч. Далі йде поведінка Тайсона. От момент, який вопиющий, об этом надо не то, що говорити, нужно кричати. Просто б'є на отмаж Гая, ну, це
То це червона. Это две красных сразу надо показывать. Це червона, 5 матчів дисквалифікації, як мінімум. Ну, конечно, но здесь умышленно бьет его с подъема, сзади, подло. Ну как? Сколько они плакали за то, что когда ударил Харатин. Харатин, да. Но там хоть какой-то более-менее игровой был эпизод. Он не рассчитал, там уже срыв атаки. А здесь явно бьет сзади с подъема. Ну, это красная карточка, дисквалификация. И это не первый раз. Но мы до этого повернемся. Я просто хочу сказать несколько слов. Мне что не сподобалося в этом матче, что, знаете, нашу программу навряд чи кто-то может ну, нам закинуть про то, что мы с какой-то такой особливой симпатией ставимся до команды Олимпик. Но, честно говоря, после этого матча мне шкода, потому что эта игра для них была очень важна. І оцей відібраний гол, він може позбавити команду можливості бути в шісті найкращих. Тому що зараз команда буде 18 очок, було би 20, і це, безперечно, зовсім інша інтрига і зовсім інша ситуація. А ми знаємо, наскільки важливо зараз для команд потрапити якраз в шістку. І оцей гол може стати ключовим. От ми будемо пам'ятати, коли буде розподілення там по шісток, ми будемо розуміти, що в Олімпіка відібрали ці 2 очки. І арбітру, я думаю, що це буде шаснитися. Оцей гол. Тому що насправді команда заслужила на перемогу. Команда створила достатню кількість моментів, команда дала бій. І ми сьогодні отримали справжню насолоду від такого, знаєте, якби донецького дербі у Харкові.